Василь Станкович – відомий фехтувальник, п'ятиразовий чемпіон світу, дворазовий срібний призер Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту СРСР. Я пропрацював раз, два, три, чотири, п'ять, в шести країнах працював за своє життя, не рахуючи Радянський Союз і Україну. Це там. Там. І, чесно говоря, надоїло, додому потягнуло. Потягнуло додому і все, нічого не міг зробити. Дитину запитався, ти лишишся тут сама, вона вже закінчувала інститут, проживеш тут сама? Вона сказала, так. Все, сіли на літак і полетіли. Слава Богу, з собою брати нічого не потрібно було, все помістилося в кишенях. Майже все своє життя чоловік будував спортивну кар'єру, займався тренерською діяльністю, проте завжди пам'ятав, де його дім. Зрештою, сюди і повернувся. І з 89-го року до 2016-го мене носило по світу. Країни які? Кувейт, Індонезія, Угорщина, Австрія, Словенія, Америка і знову вдома. Василь Станкович – легенда світового спорту. Про своє життя розповідає з позитивом. Богу дожив, це перше. Слава Богу, без складних хвороб. Та друге. А ще радий тому, що бачу друзів, бачу підростаюче покоління. Мене в селі всі знають, я більшість знаю, і це вже вражає. Бо багато я позабував. Бо кажу, коли ти родився? Він каже, в 1998 році. Я кажу, хто твій дідо був, тоді спізнає. Незважаючи на прожиті роки за межами України, тут у чоловіка залишилося чимало друзів. Вважаю, громадськість нашого краю – це найтитулованіший спортсмен, людина щира, відверта, доброзичлива, з добрим почуттям гумору, харизматична. Василь Станкович – одних із найкращих. Він користується авторитетом, повагою, де б не був. Він об'їздив на змаганнях. Перебуваючи в статусі спортсмена, майже всі країни світу. Працював з кращими клубами з фехтування за кордоном, в тому числі і в Америці. Але повернувся додому, як і обіцяв, багато років тому назад, що на склоні років він повернеться на свою незамениму срібну землю. Фехтування – це особливий вид спорту, а для Василя Станковича стало справою всього життя.